Фестиваль рівності зустрічає виставкою світлин Олександри Кутес. Її проект дістав символічну назву «Розірви свої кайдани». Далі кілька кордонів поліції. Охорона фестивалю посилена. І, як виявилося, не дарма. Кілька млявих спроб нападу на Захід таки було. Проте правоохоронці їх попередили. Одна з організаторок, Олена Шевченко, вважає, якби не заявлена з-поміж інших тема прав ЛГБТ-спільноти, ніяка охорона у нагоді не стала б. Олена займається правозахисною діяльністю вже 8 років. Вона закликає не боятися звертатися до поліції та чиновників у разі необхідності. На фестивалі київська гостя виступила як одна зі спікерок. Я буду говорити про те, що таке свої, що таке чужі, і чому ми вважаємо, що саме від чужих йде якась угроза. Тобто, що ми вкладаємо в це поняття, чому ми боїмося людей, які відрізняються чимось від нас, чому ми часто ведемо себе агресивно по відношенню до тим людям, які нам кажуться якимись не нашими. Окрім лекцій та дискусій, на фестивалі представлені численні виставки, присвячені боротьбі зі стереотипами, а також цілий гендерний музей, єдиний в Україні. Експозицію привезли з Харкова. У ній – історія жіноцтва та стереотипів. І найкраще це демонструють малюнки дітей. Сьогодні ми живемо в суспільстві, яке каже, ну, жінки ліворуч, чоловіки праворуч, все. І гендерний підхід – це індивідуальний підхід. Він завжди каже, що люди всі різні, жінки всі різні між собою, чоловіки різні. І гендерний підхід бачить людину конкретно. Що ти хочеш? Що ти любиш? Що ти, за що ти береш відповідальність? Не оминули увагою тему домашнього насилля. Журналістка Марина Давидова наважилася на сміливий крок. Розповіла свою власну історію страждань та порятунку. Її виступ коментували психологи та поліція. Разом розробили механізм, як діяти у такому випадку. Дуже багато людей, вони замовчують саме домашнє насильство. Вони дуже є інтимними, тому що оцей принцип «сама вибирала, їжте тепер хоч повелась», ти розумієте, його ж нікуди не подінеш. Набагато болячіше, що ти отримуєш ці тортури, можна так назвати, напевно, від людини, якій ти колись довіряла. Серед інших тем, що обговорювали під час фестивалю – жінки в АТО і питання доступності міста для людей з обмеженою мобільністю. Такий фестиваль в Україні не єдиний, але в Дніпрі відбувся вперше. На відміну від Львову, обійшлося без нападів. Організаторки та організатори вважають, те, що захід вдалося провести спокійно, свідчить про зміни на краще в свідомості дніпрян. Юлія Трофімова, Дмитро Больчак, новини 9 каналу.